цього року рівень команд, які боролися за нагороди, досить підріс порівняно з минулим роком. Всі команди серйозно готувалися, більш тактично, грамотно команди в цьому році грали. Але і ми в цьому році змінили трошки свою тактику і перейшли від більш такого швидкого регбі до більш силового. І в силовій манері ми досить серйозно себе проявили. Ми зіграли 12 ігор, всі команди були важкі. Але саме важка команда – це була Одеса, ЮСШ. Ми з нею дуже довго грали, було дуже важко. Але із-за того, що ми дуже упорно тренувалися, ми із-за цього і виграли. І ще було дуже важко з Кривим Рогом. Вони теж, як ми, підготувалися. Але ми саме більше готувалися, і от наш результат –